Мене звати Любомир Ференц, я вітаю усіх глядачів телеканалу АТР, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися. І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із Єгором Соболєвим, народним депутатом 8-го скликання. Вітаю, Єгоре. Вітаю. Дякую, що прийшли до нас. Верховна Рада 9-го скликання вже розпочала. Сьогодні було перше пленарне засідання, вас в ній немає, хоча ви в квітні місяці говорили, що створюєте політичну силу на базі свого імені, скажімо так, бо там трохи по-іншому було сформульовано, але суть та сама залишається. Але на парламентські вибори ви цією політичною силою не пішли. В чому проблема? Я створюю не на базі свого імені. Ну, ви ядром мали бути. Мали багатьох однодумців в справі волонтерства, з добровольців в антикорупційних справах, в захисті підприємництва. І разом з ними ми працелюбно все літо виробляли програму, статут, правила для нас самих. Збираємося на установчі збори для запуску цієї політичної сили в цю суботу. На дострокові вибори по-справжньому знайти однодумців, сформувати політичну силу, за яку би ти міг відповідати, в тому числі своїм іменем, просто не було часу, тому я не балотувався, як і не балотувалися однодумці. Хто крім вас війшов? На установчі збори хто прийде, окрім вас, в цю суботу? Оце відомі імена. Я їх всіх добре знаю, ну, і давайте вони так, для мене колишні народні дуже депутати відомі. є? Завтра зустрічаюся з колегою, подивлюся, яке буде його рішення. Я його добре знаю по «Самопомочі» і хотів би з ним далі залишатися однопартійцям. Але більшість людей – це знову-таки активісти, добровольці, волонтери, люди, які всі ці роки не сиділи, не спостерігали за тим, що відбувається, а активно своїм життям робили Україну сильнішою. От з ними я хочу робити політичну силу, бо я переконався, що для успішного представництва людей в політиці, в управлінні державою потрібні люди особливої якості. Вони мають бути дуже дієвими, дуже зорієнтованими на результат з одного боку, а з іншого боку дуже принциповими, дуже стійкими до тиску, до спокус. І ці дві якості, дієвість і принциповість, не так часто поєднуються. Тому всі суспільства, всі країни насправді жадібно потребують еліт з саме таких людей. Спонсори є вже у політичної сили? Є один однодумець, він підприємець, волонтер в Києві, який сказав, що хоче допомагати. Але ми йому сказали, що давай все робити по-чесному з самого початку, зареєструємо партію, відкриємо рахунок і будемо відкрити збір коштів. Ясно, що ніяких грошових мішків за нами не стоїть і стояти ніколи не буде. Сьогодні відбулося історичне рішення для України. Рада 9-го скликання скасувала депутатську недоторканність. Законопроект підтримали 373 народних депутати. Давайте подивимося, як це відбувалося. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. Слуга народу – 252, Опозиційна платформа – 0, Європейська солідарність – 24, Батьківщина – 23, За майбутнє – 22, Голос – 19, позафракційні – 33. Я всім дуже дякую, колеги. Отже, це рішення, на яке українське суспільство чекало майже 30 років, так, 28 років незалежності. На нашу думку, чи правильно сьогодні зробили народні депутати України, віддавши 373 голоси за зняття недоторканності? Я на вулиці провів 5 місяців за цей
про законопроект нагадаю, цей законопроект було внесено в жовтні 2017 року, коли ми провели велику акцію, оточили парламент, зробили наметове містечко прямо на вулиці Грушевського, перегородивши її. І тільки тоді ці обіцянки, які справді роками лунали, почали хоч якось рухатися. Тоді законопроект було зареєстровано і відправлено на перевірку Конституційному суду. Ясно, що я був і залишаюся великим прихильником цього рішення і дуже вдячний кожному з 373 народних депутатів нових, які сьогодні зробили його можливим. Я пояснював багато разів, що якщо на людину захочуть тиснути, на неї будуть тиснути через дітей, через рідних, через нечесні способи. Недоторканність не збереже принципового порядного народного депутата від тиску. Більше того, я думаю, що принциповий порядний народний депутат має бути готовий до тиску. Він має мати сталеву спину, і це обов'язок в цій професії. А от різні шахраї або і відверті бандюки, вони роками за цю недоторканність ховалися. І в минулому парламенті це кожного разу були сварки і боротьба, щоб позбавити недоторканності того чи іншого народного депутата, спійманого там насамперед антикорупційним бюро з антикорупційною прокуратурою на якомусь корупційному злочині. Я дуже радий, що тепер ця ганебна практика має всі шанси відійти в минуле. Ясно, що мають бути виправлені ще Кримінальний кодекс і закон Тому про статус народного депутата, але головну справу сьогодні парламент зробив, змінив Конституцію. Дивіться, Єгор, в Європі, якщо брати так їхню систему законодавчу, то народні депутати вони мають недоторканність, але обмежену. Тобто повністю зняття там не існує. Так як в нас це зробили, і у мене таке запитання: ви були очільником антикорупційного комітету, чи це на часі робити, зважаючи на судову і правоохоронну систему України? Судді, прокурори, корупціонери беруться від політиків-корупціонерів. Якраз центр управління корупцією – це була адміністрація президента і Верховна Рада. І якщо звідти почати очищення, то дуже швидко воно дійде і до судів, і до прокуратури, і до поліції. Розумієте, некорумпований народний депутат, якщо він не один, а має більшість таких самих колег в парламенті, він не буде терпіти корумпованого генпрокурора. Він збереться, висловить йому недовіру, як ми пропонували щодо всіх генеральних прокурорів, які були в нашій каденції, і вижене його разом, повторюся, з колегами, якщо вони мають більшість. Тож почати з Верховної Ради, з президента, щодо якого потрібен дуже добрий закон про імпічмент, про можливість зупиняти протиправну діяльність, якщо вона робиться в президентському офісі. І дуже важливо саме з цього рівня стартувати. Плюс, насправді, якщо ви уважно прочитаєте закон, я його майже на пам'ять знаю, бо, повторюся, ми за нього стояли 5 місяців під Радою, день і ніч під нападами спецпризначенців, то там написано, що народний депутат України далі не нестиме юридичної відповідальності за свої голосування і за свої висловлювання в Верховній Раді, якщо вони не містять наклепу або брехні. Хоча я думаю, що вартувало б це також внести, тому що деякі депутати, вони, грубо кажучи, деколи не тримають берегів. Я думаю, що сварки в парламенті – це не так погано, як здається на перший погляд звичайній людині. Страшно, коли в парламенті злагода, коли всі один одного цілують, обіймають, бо в наших умовах це перетворюється на кругову поруку. Коли в парламенті буяють пристрасті, коли в парламенті інколи навіть штовханина і бійки, я як учасник подібних суперечок скажу, що це доказ, що є справді зіткнення політичних позицій, справді
небайдужість народних депутатів до того, що вони роблять. І парламент насправді для того і існує, щоб представляти різні погляди, різні точки зору, щоб вони зіштовхувались, але одночасно країна вміла цьому давати раду. Хай краще подібні суперечки, і інколи, якщо хочете, лайки, будуть в парламенті, ніж вони будуть в суспільстві. Врешті-решт, народного депутата легко не обрати, і якщо вам не подобається, як ваш представник голосує або поводиться, ви можете зробити люстрацію на виборах, що в принципі і відбулося на останніх парламентських виборах. Як ви взагалі сприймаєте перемогу партії Зеленського? Позитивний крок для країни, у розвитку країни? Я думаю, що з точки зору виборців це було дуже добре рішення. Для мене це насправді продовження тієї самої люстрації, того самого Майдану. Після Майдану люди не отримали достатньо справжніх представників. З'явилися непогані люди і в нашому парламенті, і в тодішніх кабмінах, багато де. Але вони скрізь становили меншість, а більшість були ті самі корупціонери, які просто прикидалися, що вони проти Януковича, в планах зайняти його місце, що вони і зробили, на жаль, за допомогою Майдану. Тож, коли люди це відчули, побачили, а ми, повторюся, цьому активно протидіяли, викривали це, то люди сказали, ні, ми не хочемо, щоб нас далі обманювали. І зробили велику політичну люстрацію. З точки зору відповідальності, чи готові слуги народу справді бути слугами народу, я, звісно, як і багато громадян, переживаю. Власне кажучи, я не просто переживаю, я, як ми з вами говорили, хочу створити політичну силу, яка не може підвести людей, яка вже буде складатися з тих, хто пройшов випробування і може гідно представляти людей і в парламенті, і в уряді, і на будь-яких посадах. Але, скажу чесно, чим більше в Україні буде класних політичних сил, тим виграють швидше всі, в тому числі і я. Я буду дуже щасливий, якщо «Слуга народу» стане порядною, принциповою, справжньою політичною силою. Якщо інші політичні сили, «Голос», за який я віддав свій голос, переросте в потужну політичну силу, інші ініціативи. Українська демократія потребує справжніх політиків, справжніх управлінців державою, у яких і в голові все добре, і принципи є, і з енергією, і волею так само нема проблем. Якщо говорити про зняття депутатської недоторканності, то дуже багато претензій, зокрема антикорупційних органів, стосувалося там даних, які заносили, наприклад, в декларацію, так, чи, наприклад, видатки не співпадали із доходами. Ми не говоримо там про конкретних людей, деяких там, наприклад, як пана Розенблата, який там старався просунути за хабар, нібито, так, тому що судом це, ну, в суді немає рішення щодо нього, одну з компаній на вибудову бурштина. Тобто ми говоримо про закон, про так зване незаконне збагачення. Так, це найпоширеніша річ, яку можна, у чому можна звинуватити і колишніх народних депутатів, і теперішніх народних депутатів, можливо, так, тому що ще даних немає, однак дуже важко було щодо них прийняти якісь міри, тому що була та сама недоторканність. Однак з'явився, якщо ми говоримо А, то ми мусимо говорити і Б. З'явився такий законопроект 1031, можливо, ви його бачили, зареєстрований ініціатором законопроекту є Зеленський Володимир Олександрович, президент України. І він звучить: проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо конфіскації незаконних активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування і покарання за набуття таких активів. Так? Незаконне збагачення. І там є одна цікава річ. Отже, якщо одноразова сума незаконно набутих активів чиновника складає менше, ніж 14 мільйонів 400 тисяч гривень, це 580 тисяч доларів, то він несе не кримінальну, а цивільну відповідальність. В попередньому законі про незаконне збагачення цей поріг був набагато нижчий, і, здається, мова йшла про
960 тисяч гривень. Я колись обговорював це з групою детективів антикорупційного бюро, і ми зійшлися на думці, що це має бути щось суттєве. Машина, наприклад. От якщо людина десь отримала машину з незрозумілих джерел, перебуваючи на посаді, за це вже треба карати. Мені здається, що під час ухвалення цієї ініціативи Володимира Зеленського народні депутати мають знизити цю планку, або, якщо хочете, підвищити. Якщо у посадовця щось з'являється серйозне, вартістю, наприклад, більше 10 або 20 тисяч доларів, я думаю, що треба дозволяти тим самим детективам антикорупційного бюро починати розслідування і притягати людину до кримінальної відповідальності. Ми ж насправді в системі е-декларування розкриття власності посадовців передбачили, що будь-який актив, який є у посадовця, має декларуватися суспільству. Там зарплата, подарунки, все, що тільки може бути. При тому, що ці самі подарунки посадовцю взагалі-то не можна приймати там вище невеличкої зовсім суми, якихось символічних ручок, сувенірів. Отже, буде логічно, що якщо посадовець повністю відкритий за діючим законодавством перед громадянами, то поява у нього незрозумілого серйозного майна вартістю десятки тисяч доларів і вище має переслідуватися згідно Кримінального кодексу. Я раджу нинішнім членам антикорупційного комітету Ради на цьому наполягати. Також сьогодні фракція «Опозиційна платформа за життя» не дала жодного голосу на скасування депутатського імунітету. А до цього в фільмі телеканалу «1+1» «100 днів президента Зеленського» сам Зеленський повідомив про непрозорість фінансування партії «Опозиційна платформа за життя» і наголосив, що проросійська партія понесе за це відповідальність. Давайте послухаємо пряму мову президента. Партія пана Медведчука, там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання, і хто вони такі. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. Президент достатньо чітко говорить, що в них є дані і так далі. Я назвав, ви дивилися інтерв'ю? Чесно кажучи, ні. На вашу думку, це інтерв'ю чи більше мистецький твір? Оскільки я не дивився, і мені важко оцінювати. Ви не можете сказати, так? А взагалі сам формат, що людина, яка грала прем'єр-міністра, бере інтерв'ю, яке виходить на телеканалі одного з олігархів. Я думаю, що чим більше буде інтерв'ю, розмов президента, прем'єр-міністра, народного депутата, будь-якого посадовця в різних ситуаціях, тим краще для суспільства. Це та сама відкритість. Дає президент інтерв'ю колишньому колезі? Прекрасно. Я думаю, що варто продовжити це відповідями на запитання тих самих журналістів 1+1 інших телеканалів, включно з найбільш негативно налаштованих до голови держави. Ви все ж таки, ви працювали в журналістиці. І ви собі чудово розумієте, що журналіст журналісту рознь. І якщо б, наприклад, там стояла інша людина, так, перед президентом, то, можливо, питання звучали по-іншому. Це, тобто, особа журналіста дуже важливу роль грає. Ми з вами про це і говоримо, але я маю на увазі, що зараз дуже швидко розвивається інформаційний світ, і якщо хочете інформаційні можливості, чесно кажучи, ті самі блогери, вони часто перевищують в розумінні, не говорячи вже про вимогливість, професійних журналістів. І я до того, що і президенту, і іншим високопосадовцям варто бути відкритими до всіх. І до традиційних медіа, і до цієї самої блогосфери з соціальними мережами.
І, звісно, якщо діючий президент походить з телешоу і він хоче розмовляти з цим телешоу, тут не можна нічого поганого чи дивного в цьому побачити. Єдине, щоб не ухилялися від важких запитань, в тому числі професійних журналістів, які, ви праві, мають набагато більше школи, звички і такі запитання ставити. На плюсах, до речі, є дуже зубасті, дуже підготовлені парламентські журналістки Маша Васильєва, Оля Кошеленко, які будь-якого президента, будь-якого народного депутата покажуть глядачам таким, яким він є, в тому числі через їхні запитання. Так само, як і на вашому каналі, і на інших медіа. Якщо говорити про слова президента, то наступним кроком би мало бути відкриття кримінального провадження. Я думаю, що... Правильно. Якщо ми знаємо, які об'єми кешу, з якої країни, як фінансуються і звідки ці гроші, то це означає, що є доказова так звана база. Я думаю, що в таких ситуаціях не варто гадати. Ви можете висловлювати припущення, а з мого боку, не маючи інформації, було би неправильно те чи інше стверджувати. Дивіться, Служба безпеки України, яка має відслідковувати фінансування Росією політичних організацій в Україні, що багато декад є прокляттям. Наша політика дуже сильно залежить від російського впливу досі. Так от, голова Служби безпеки України міг доповідати президенту інформацію. Більше того, у оперативників є такий прийом, коли вони викликають реакцію тих, за ким вони слідкують, коли вони хочуть, щоб ті себе проявили. І часто інформація навмисно зливається в медіа, в тому числі, щоб ця реакція відбулася. Тож, не маючи жодних даних, що є в СБУ, який план їхнього розслідування, я би не хотів оцінювати їхні дії. Побачимо за результатами. Взагалі, на мій погляд, будь-які відповіді будь-якого посадовця – це його підписи або його голосування. От там проявляється справжня позиція. А все, що сказано чи в телешоу, чи в професійному інтерв'ю, чи в Фейсбуці, це насправді лише слова. Дуже важливо, щоб за ними були дії. Звісно, я буду ще більш радий, ніж скасуванню депутатської недоторканності, якщо Служба безпеки покладе край російським грошам в українській політиці. Наша пропозиція була і залишається обмежити так само російський вплив, російську присутність в українській економіці, в українських медіа. Ви знаєте, що я звертався тоді ще до новообраного президента Зеленського, щоб він скористався законом про санкції і закрив, конфіскувавши майно тих телеканалів, які були скуплені оточенням Віктора Медведчука, читай Росію. Тут все правильно було сказано. Те саме ми пропонуємо зробити в банківській сфері, в сфері енергетики, мобільного зв'язку. Я неодноразово повторював ще попередньому президенту, це катастрофа під час війни мати всіх мобільних операторів України в руках російських власників. Зв'язок – це ключове в нинішньому світі. Як під час війни ми можемо віддавати його ворогу або залишати в руках ворогу, бо він вже давно відданий, ще там часи Леоніда Кучми. Я думаю, тут Служба безпеки разом з новим президентом, новим парламентом мають величезний обсяг роботи, дай Бог, щоб вони її зробили. І також сьогодні парламент направив до Конституційного суду президентський законопроект зі змінами до Конституції, яким пропонується надати главі держави право створювати регуляторні органи, призначати і звільняти директорів Національного антикорупційного бюро України і Державного бюро розслідувань. За це рішення проголосували 280 народних депутатів. Давайте послухаємо, про що йдеться в пояснювальній записці до законопроекту.
Мета і завдання законопроекту. Метою запропонованих законопроектом змін є оптимізація повноважень глави держави з метою закріплення за ним реальних повноважень щодо утворення незалежних регуляторних органів, Національного антикорупційного бюро України, призначення на посади та звільнення з посад членів незалежних регуляторних органів, директора Національного антикорупційного бюро України та директора Державного бюро розслідувань. Фінансово-економічне обґрунтування. Реалізація закону, про проект якого йдеться, не потребуватиме додаткових видатків державного бюджету України і місцевих бюджетів. Прийняття закону не потребує проведення всеукраїнського референдуму та, відповідно, виділення коштів з державного бюджету України для його проведення. Прогноз соціально-економічних, політичних, правових та інших наслідків прийняття закону. Прийняття закону сприйматиме оптимізації повноважень глави держави у сфері утворення незалежних регуляторних органів, Національного антикорупційного бюро України, призначення на посади та звільнення з посад членів незалежних регуляторних органів, директора Національного антикорупційного бюро України та директора Державного бюро розслідувань. У мене тут наступне запитання. Так, це юридичні тонкощі, ви розумієте, про що йдеться, так? Тому що взагалі президент, він має мати таке право, і це не було прописано в законі. Правильно? Оце, що сьогодні було прийнято. Це було прописано в законі, але не було прописано в Конституції. І директор антикорупційного бюро був призначений президентом, тоді ще Петром Порошенком. І ми переживали, що президент фактично скористався повноваженнями, якими Конституція його не наділяє. Тож чітко прописати в Конституції, що президент може призначити директора антикорупційного бюро чи голову Державного бюро розслідувань, це добре. Конституції? Тому а що не в законі. Конституція, вона регулює, і це добре, так має бути, розподіл влад. В Конституції має бути дуже чітко записано, що може Верховна Рада, що може президент України, що може Генеральний прокурор, уряд і це так далі. Так далі. Але НАБУ, діяльність Національного антикорупційного бюро України і Державного бюро розслідувань регулює законодавство, а не Конституція. Так. І для мене логічнішим, якщо це не було прописано в законі, треба міняти закон, а не Конституцію. Тому що ці два... Якраз в законі це було прописано, причому я візьму сміливість стверджувати, що було прописано добре, бо я сам цим займався. Закон передбачає, що директор антикорупційного бюро вибирається через відкритий конкурс з залученням незалежних експертів, що і було зроблено з обранням Артема Ситника. І дуже важливо, щоб таким закон і зберігся. Так само важливо, що в законі є норма, яка оберігає директора антикорупційного бюро від тиску шляхом звільнення. Тільки якщо буде негативна оцінка зовнішнього незалежного аудиту, можна звільнити директора антикорупційного бюро. Це є в законі, і хай воно там залишається. В Конституції, як я сказав, була проблема, що там не було повноваження президента призначати директора антикорупційного бюро. І я знаю, що корупціонери реально планували скористатися цією колізією, оскаржувати будь-які повноваження всього антикорупційного бюро. Тут я жодних проблем не бачу. Я думаю, що це правильне регулювання. Я проти, і мене викликає велике побоювання записати в Конституцію дуже розмиті слова про незалежні регуляторні органи. Як ми з вами говорили, розподіл влад має передбачати чіткі визначені повноваження, що може і що не може в даному випадку президент чи Верховна Рада. Казати в Конституції, а хай він ще створює незалежні регуляторні органи, це небезпечно. Це втручання, на мою думку, вже в сферу компетенції уряду, який має відповідати за економіку. Я завжди не уявляв, як президенту в наших умовах країни, що веде війну за незалежність, дати раду своїм головним обов'язкам. Це керівництво оборони держави і зовнішнім відносинам, які дуже нам потрібні для збереження цієї незалежності цивілізованим світом. Я думаю, що у президента безліч обов'язків і суперзавдань в цих напрямках.
втручатися в регулювання економіки. Само формулювання, що президент може створювати незалежні регуляторні органи, ставить запитання, якими ж вони будуть незалежні тоді. І сьогодні голова фракції «Голос» Сергій Рахманін, за фракцію, за яку ви голосували, заявив, що президент Володимир Зеленський планує підпорядкувати собі усі силові структури. Давайте послухаємо Сергія Рахманіна. Можливо, я неуважно читав передвиборчу програму президента Зеленського, але я не пам'ятаю, щоб він обіцяв збільшити свої повноваження. Якщо подивитися на деякі зміни, конституційні і законодавчі, то він збирається фактично підпорядкувати собі всі силові структури, починаючи від Нацгвардії і закінчуючи можливістю створення в необмеженій кількості регуляторних органів. Мені здається, що я якусь серію «Слуги народу» пропустив. Отже, така є думка Сергія Рахманіна. Мова йде про Національну гвардію. Це ми говорили регуляторні органи, що може створювати президент. І зараз йде мова про те, що Національну гвардію можуть підпорядкувати напряму президенту України, тому що до цього вона підпорядковувалася, досі ще підпорядковується міністру внутрішніх справ. На вашу думку, чи не існує небезпека, всі гілки влади в Україні просто будуть підконтрольні президенту? Генпрокурор є. Служба безпеки України є. Тепер з-під МВС виводять Національну гвардію України. І узурпація може бути. Це слово все частіше починає лунати. Щодо Національної гвардії, я пропоную взагалі згадати історію її створення. Спеціалісти пам'ятають, що це так звані внутрішні війська, які придумав Іосиф Сталін, щоб нищити власних громадян. Так. Він не сподівався на Червону армію, він зробив внутрішні війська, фактично армію проти власного народу. Унікальне і огидне винайдення. Потім, після перемоги Євромайдану, внутрішні війська перейменували в Нацгвардію. І багато нацгвардійців уславили себе в цій війні за незалежність, що, поза сумнівом, є добре. Моя позиція наступна, і це буде в програмі нашої політичної сили. Національна гвардія має стати місцем, яка готує громадян до оборони держави. Багато хлопців, чоловіків, які не є професійними військовими, хотіли би отримати навички насамперед партизанської боротьби, бо всі хочуть бути готовими до найгіршого, якщо доведеться на своїй землі зустрічати ворога там, де живе сьогодні людина, яка, слава Богу, живе в мирі, не так, як в Донецьку і Луганську. І Нацгвардія має прекрасну базу і чудові традиції останніх років, щоб стати місцем такої підготовки. В такому випадку ми пропонуємо її підпорядкувати Міністерству оборони і Генеральному штабу. По суті, це буде партизанська армія, яку Україна зможе розгорнути проти агресора, якщо нас чекатиме широкомасштабне вторгнення. Те, що зараз Національна гвардія підпорядковується міністру внутрішніх справ, тим більше, що йдеться про Арсена Авакова, це дуже погано, на мій погляд, і це треба міняти. Але, повторюся, за нашою пропозицією, ми би радили віддавати Національну гвардію в управління військовим, щоб це був додатковий спосіб обороняти нашу державу. Що стосується утворення президентом незалежних регуляторних органів, ми з вами вже говорили, це не чіткі, розмиті повноваження, а я як людина, яка взяла участь в зупиненні 383 законопроєктів, де були ознаки корупції в минулому парламенті, я вам скажу, що нечіткість закону, це казали ще давні римляни, це шлях до його відсутності. Тож в даному випадку я позицію Сергія повністю підтримую. Арсен Аваков. Як ви особисто ставитеся до нього? І чи не було для вас здивуванням, що він залишений? Єдиний фактично. Ще є пані Маркарова, яка була виконувачем обов'язки Міністерства фінансів України, і Арсен Аваков. Найбільше питань до нього з боку громадських активістів. Були проведені навіть акції,
навіть акції, і Арсен Борисович залишився. Чому? Я ходив на акцію під Офіс президента, де люди висловлювали протест проти збереження Арсена Авакова. Дуже погано, що «Слуга народу» і Володимир Зеленський не дослухалися до цієї позиції. Можна тільки гадати, чи це договірняк, чи це вдячність за позицію Авакова на виборах. Я не маю персонально якогось спеціального ставлення до Арсена Авакова. Більше того, я пам'ятаю, що ми з ним разом блокували вулицю Шовковичну і Лютеранську під час Євромайдану і ефективно співпрацювали. Але коли він став з опозиційного депутата міністром внутрішніх справ, ми почали конфліктувати, бо він зберіг кадровиків Захарченка, почав утримувати людей, які підлягали люстрації. Потім вдався до перерахування корупційних схем. Сьогодні ці самі кляті гральні заходи на всіх вулицях всієї країни – це його, насправді, дахування. Ну, далі наші відносини взагалі стали катастрофічними, коли Аваков почав використовувати колишній «Беркут», перейменований в поліцію спецпризначення, проти нас в політичних цілях. Ми сьогодні згадували наметове містечко, яке в тому числі було за скасування депутатської недоторканності, за закон про антикорупційний суд, за вибори за відкритими списками партій. Я нагадаю, наметове містечко було брутально розігнане в березні 2018 року з явним перевищенням повноважень поліцейських. І Служба безпеки України, на жаль, досі не розслідувала відповідне кримінальне провадження. Я боюся, не розслідує, поки Арсен Аваков залишається міністром внутрішніх справ. Я дуже сподівався, що слова про новий підхід до управління державою будуть означати, що в нас з'явиться і незалежний, некорумпований міністр внутрішніх справ. Я впевнений, що воно так і буде, просто зараз «Слуга народу» і президент Зеленський, на мій погляд, втрачає час з Аваковим. Як вам ініціатива, що кількість депутатів треба зменшити до 300? Чесно, мене завжди хвилювало, як чесно працюють депутати. Це набагато важливіше, чи їх 300, чи їх 400, чи їх 423. З точки зору країни це нічого не змінює, скорочення кількості депутатів. Треба, щоб сила, гідність, вміння представляти людей зростала. Те, про що ми з вами говорили. Я колись під парламентом зустрів бабусю, яка дуже плакала, що ніхто з нею не хоче говорити, а вони відключили газ. Я кажу, а хто ваш депутат від округу? За кого ви голосували? Вона каже, Оніщенко. Ви пам'ятаєте, людина, яка втекла від антикорупційного бюро якраз за махінації в газовій сфері. От важливо, щоб в Раді були люди, які представляють людей, а не особисті, там, в тому числі корупційні інтереси. На це треба робити ставку, це робити метою. Україна велика країна. Насправді, якщо ти гідний народний депутат, то у тебе неймовірна кількість роботи. Я важче роботи за все своє життя не мав. Я тільки письмових звернень громадян отримав більше 20 тисяч. Ви можете уявити, більше 20 тисяч звернень людей, які чекають, що ти вирішиш їхню проблему. Тож, на мій погляд, скорочення кількості депутатів – це не так важливо для якості роботи парламенту. Важливо, хто буде цими депутатами. І також сьогодні Верховна Рада направила на оцінку Конституційного суду ініціативу Володимира Зеленського про закони від народу, щоб народ став законотворцем, законодавчі пропозиції. Ставлюся до цього добре. Знову таки, живемо в інформаційний час. Я завжди вважав і вірю в позицію, що
влада – це не президент, парламент чи уряд, а громадяни. Я пам'ятаю, як люди скандували на Євромайдані в перші дні, в тому числі «Влада – це ми», і це було дуже мудрою позицією. І ясно, в що Конституції давати записано. суспільству можливість в тому числі висувати ідеї законів – це сучасно і логічно. Тут важливо, як це далі буде оформлено, як це буде виписано спеціальним законом. Бо в цій пропозиції в Конституції просто з'явиться слово, яке дозволить людям висувати законодавчі ідеї. А от процедура має бути виписана законом, і важливо, щоб це було з використанням сучасних технологій, але з обмеженням можливості спамити і зловживати цим правом. Спеціалізована антикорупційна прокуратура направить 208 обвинувальних актів до Вищого антикорупційного суду, коли той розпочне роботу. Про це повідомив заступник керівника САП Володимир Кривенко. Крім того, за словами Кривенка, до суду направлять 3 обвинувальні акти у справах, слідство у яких завершено або наближається до завершення. Нагадаю, антикорупційний суд має запрацювати 5 вересня. Це подія для України. Велика. Ми до цього доклали величезні зусилля. Але дивіться, у мене виникає питання. Так, великі зусилля були прикладені при створенні Національного агентства з питань запобігання корупції. Я навіть вже плутаю, тому що їх багато антикорупційних органів. І воно не стало відігравати ту функцію, яку би мало. Чи не стане антикорупційний суд такою самою інституцією, яка може не оправдати очікувань ваших, моїх і наших величезні співгромадян? ризики. Ніщо не з'являється як подарунок. Ні права голосувати, ні права позбавляти влади, ні права мати справедливий суд. Кожен з нас має розуміти, мати просто слова добрі, які записані в Конституції, це навіть не половина, це, мабуть, третина справи. Важливо, щоб ми своїми вчинками, вимогами до інших людей, особливо представників у владі, зробили практику, зробили такою життєвою нормою, що всі ці свободи існують в реальності. Справедливого суду Україна взагалі ніколи не мала в своїй історії. Ну, можливо, мої колеги по історичному фаху скажуть, що Руська правда часів Ярослава Мудрого чи Литовський статут часів Великого князівства Литовського, де була велика кількість українських земель, були прогресивними юридичними феноменами. Але в сучасній історії України ми не мали суду. Ми мали переіменованих радянських суддів, потім мали жахливе покоління пострадянських суддів, які на моїх очах не одну людину загубили або намагалися загубити. Я вже не говорю про прикриття тих самих корупціонерів. Тож створити хоча б один суд, спрямований в тому числі на ліквідацію головної проблеми держави – топ-корупції, це величезна робота. І треба розуміти, що корупціонери, вони насправді старанніші за громадян. Ви згадували про агенцію запобігання корупції. Тодішні керівники держави зробили все, щоб воно не запрацювало. Бо це агенція, яка мала перевіряти декларації, в тому числі тодішніх керівників держави. Ще на етапі конкурсу, який був так само прописаний в законі як відкритий і справжній, були делеговані фейкові представники громадськості. Потім поламали справжніх представників громадських організацій, які були з хорошим ім'ям в конкурсній комісії, але почали голосувати так, як хотіло тодішнє керівництво держави. Протягнули людей, яких зв'язали по руках і ногах, яких між собою стравлювали. І зробили все, щоб декларації по-справжньому не перевірялися і порушники не каралися. Я про те, що якщо ми хочемо суд, НАЗК, справедливість, то це величезна щоденна робота кожного з нас і в цілому суспільства, щоб це відбулося. Покійний Євген Сверстюк сказав мені колись мудрість, яку я не втомлююся переповідати.
що гідність держави – це сума гідностей її громадян. І це треба кожному просто пам'ятати. І не просто пам'ятати, а діяти відповідно до цих слів. Скільки ви даєте часу новому уряду і парламенту? Тому що Володимир Зеленський, він сказав, якщо погано будуть працювати, то за рік може розпустити. От ви, дивлячись на новий уряд і новий парламент, буде 5 років чи все-таки швидше? Я думаю, що цей парламент і уряд стануть кроком вперед для країни. І, зокрема, я сподіваюся, що вони зроблять дуже багато в напрямку цифровізації, простіше кажучи, надання послуг від держави в електронному вигляді. Той самий Дмитро Дубілет, творець гарної системи електронних платежів, і інші люди, вони мають всі можливості це зробити. Просто для топ-корупціонерів, для того самого Ігоря Коломойського не так важливо, як буде реєструватися народження дитини. Тут, я думаю, буде великий прогрес. І я дуже сподіваюся, що буде прогрес в дерегуляції малого і середнього бізнесу. Чим більше у підприємців буде свободи, тим більшою буде економіка, ініціатива, врешті-решт кількість робочих місць. Ми всі виграємо. Тут, я думаю, точно має бути все добре. За що я переживаю? Чи зможуть вони поламати оцих основних монстрів, тих самих олігархів, дати відсіч тому самому Путіну? Отут я далі не бачу достатнього рівня не просто підготовки, а мотивації і спроможності. Але я скажу чесно, повторюся, політична конкуренція, нова політична сила, боротьба з існуючими представниками людей в парламенті – це все дрібниці порівняно з тим, щоб у нас вийшла успішна Україна. Якщо цей парламент і цей президент перевершить мої очікування, я буду щасливий і скажу, як класно, що я є помилився потенціал, на вашу думку? в прогнозі. Політично їхні можливості безмежні. Ви самі про це говорите. Більшість парламентів, уряд, Генпрокуратура, зараз будуть призначені керівники адміністрації. Все політично можливо. Але ви розумієте, відігнати тих самих олігархів від управління державними підприємствами, які мільярди цим олігархам приносять. Поламати штучно створені монополії, які знову приносять мільярди, це всі гроші з нашої кишені. Чи вистачить у них на це духу, чи вистачить у них на це дивіться, наприклад, бажання, це велике Давайте запитання. змоделюємо ситуацію. От ви зачепили тему олігархії і монополій, так? От як можна це зробити? Антимонопольний комітет не визнає дітек монополістом в сфері енергетики. Генпрокуратура не бачить порушень, і Служба безпеки України теж але понад бездіяльна. 80% він контролює на більше ніж 80% він контролює енергетику. Ви народний Теплову депутат. енергетику. Теплову енергетику. Так, це монополіст великий. Це компанія, яка входить в групу СКМ Ріната Ахметова, здається. Це приватна компанія. Він є монополістом. Є олігарх. Що робити? Приватна компанія, монополіст. Що робимо? У держави є всі інструменти, і треба просто взяти там той самий американський досвід, які в 20-ті роки минулого століття вирішили ті самі проблеми, що зараз має вирішити Україна. Береш генерального прокурора, береш голову антимонопольного комітету, і вони роблять людям пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Або ви продаєте компанію, розділяючи її на незалежні, справді, інших людей бізнеси, так, щоб монополія розпалася. Або ми все це забираємо через кримінальні провадження. Ви або робите цивілізований метод самоліквідації, як олігархів, або ви у в'язницях чи у вигнанні в тій самій Росії будете доживати свій вік.
Це завдання Володимира Зеленського, Руслана Рябошапки, всіх, хто зараз очолює державу. Зробити з олігархів підприємців. І я вам скажу велике питання, чи Рінат Ахметов, коли він опиниться в конкурентному середовищі, чи він буде такий самий успішний, як зараз? Чи він витримає справжню ринкову конкуренцію? Або зробити їх в'язнями. Інших варіантів немає, але у держави є обов'язок навести лад в економіці, тому що без конкуренції справжньої економіки ніколи не буде. А коли ми говоримо про природні монополії, то це ще й великі інтереси громадян. Моя позиція, і це теж буде в програмі нашої політичної сили, що всі природні монополії мають бути повернуті суспільству. Там ніколи не буде ринку, там ніколи нічого не придумаєш. Якщо це національного рівня монополія, вона має бути повернута всій країні, керуватися урядом від імені всієї країни. Якщо це місцева монополія, як, наприклад, водоканал, він має бути повернутий місцевій громаді і керуватися місцевою громадою. Це дуже сильно підірве, якщо не ліквідує поняття олігархії. Плюс, звісно, олігархів треба позбавити повністю впливу на політиків. От те, що Володимир Зеленський каже про Росію, з цього обов'язково треба почати. А далі продовжити впливом на депутатів, впливом на фінансування політичних партій. До речі, ми зробили законодавство, яке вимагає дуже великої прозорості і реально звітування про кожну гривню від кожної політичної сили. Це законодавство треба зробити реальністю тепер. Але воно не є реальністю. І це завдання тепер президента, генерального прокурора, нового керівництва Агенції з запобігання корупції, бо вона за цим теж слідкує, за фінансуванням політичних партій, щоб це законодавство стало реальністю. Ще таке питання. Ви балотувалися у 2014 році, йшли від партії «Самопоміч». От ви вийшли, так, з «Самопомочі» в квітні 2019 року. На вашу думку, «Самопоміч» – це вже історія? І тому ви вийшли. Які перспективи взагалі тих партій, які у свій час відіграли роль якусь? Ви ж з Андрієм Івановичем продовжуєте спілкуватися? Бачилися влітку на мітингу на Майдані Незалежності востаннє. По-перше, «Самопоміч» – це дуже класна історія, і я насправді дуже щасливий. Але вже історія. Правильно я вас розумію? От ваша думка особиста. Політична партія будь-яка, вона не вічна. І я вважаю, що «Самопомочі» дуже пощастило, що вона отримала в 2014 році єдиний шанс від громадян. Це стала єдина і перша, якщо хочете, політична сила з нових, що отримала представництво в парламенті після Євромайдану. І я вважаю, що «Самопоміч» не обманула людей. Вона не стала частиною схем, вона не змирилася з тим, що схеми зберігалися, тому ми так багато критикувалися за часто дії на тих самих вулицях, але я вважаю, що це було дуже правильно. Що буде далі з партією? Скажу чесно, я дуже не люблю обговорювати колишніх. Я вважаю, що це неетично. Я думаю, що для партії треба велика дискусія всередині, чому за нас більше не голосують люди, і великі зміни. Я думаю, що в кожній українській партії, і так доволі швидко буде, повірте, після програшу виборів керівництво має складати повноваження і давати іншим людям можливість себе проявити. Ми, до речі, в нашому проєкті статуту взагалі передбачаємо вибори всіх керівників максимум на рік. Через рік повноваження і успіх треба підтверджувати. Я дякую Єгору Соболєву, народному депутату 8-го скликання. Мене звати Любомир Ференц. Я усім телеглядачам каналу АТR бажаю гарного і спокійного вечора. І також підписуйтеся на наш канал у Ютубі та дивіться нас також там.